Всім привіт! Увашу увагу! Лот під номером 301-15. Жіночі шорти бренду Капа. Є двох форматів. Є такого формату. В лоті 20 штук. Лот коштує 2560 гривень. Розміра від S до XL. Матеріал кутон та еластан. А собівартість однієї одиниці 128 гривень. За деталями звертайтеся до наших менеджерів та на Viber канал. Всім дякую.